Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви дивитесь «Гарячу лінію». В студії працює Катерина Лисюк. І сьогодні у нас в гостях Лариса Анатоліївна Бурденко, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області, та Інна Едмундівна Дергач, начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини. Вітаю вас в нашій студії. Таке питання. 14 вересня за постановою Кабінетів міністрів в Україні створилася така структура, як Держпродспоживслужба. Що стало причиною її появи і які структурні підрозділи увійшли в нову структуру? Дякую за питання. В 2014 році, коли Україна взяла шлях на євроінтеграцію з метою приведення до гармонізації до європейського законодавства, а також з метою зменшення тиску на підприємництво, було видано постанову, яка 442, про оптимізацію органів центральної виконавчої влади, з якою було передбачено, що з метою відсутності дублювання функцій зменшити кількість державних установ, які будуть здійснювати контрольні функції за суб'єктами підприємництва. І тоді було прийнято рішення шляхом об'єднання деяких направлень, а саме Держсанепідслужба була ліквідована таким чином і розмежувано воно функції цієї служби. Так, за Міністерством охорони здоров'я, який формує політику в державі санітарної норми, це видає, залишилось Центр громадського здоров'я, і вони залишаються частина лабораторні центри, які здійснюють моніторингові дослідження, проводять статистичні дослідження щодо інфекційних захворювань, проводять моніторингове дослідження, контрольна функція, а саме реалізація держави за дотриманням санітарного законодавства шляхом приєднання до управління ветеринарної медицини ушла в структуру саме Держпродспоживслужби, сам і створилося оце управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства. Крім того, до Держпродспоживслужби було введено управління захисту прав споживачів, як окрема структура раніше функціонувала, управління фітосанітарної безпеки, а раніше теж було окреме управління. І оці всі служби, об'єднавшись одна в одну єдину систему утворення з метою забезпечення контролюючих функцій з цих питань безпечності харчового продукту і також тих, що може впливати на здоров'я населення. Тобто, як я зрозуміла, 7 підрозділів, 7 управлінь увійшли в одну? День, да, так. Пані Інна, ви як керівник управління, я вибачаюсь, безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини. Взагалі, як я розумію, на вашій базі була створена Держпродспоживслужба, всі об'єдналися на вашій базі. Чим конкретно ви займаєтесь після реформи? До реформування наше управління займалось як ветеринарною медициною, лікуванням тварин і профілактикою інфекційних захворювань, також дослідженнями інфекційних хвороб тварин, а також безпечністю харчових продуктів тваринного походження – яйце, молоко, м'ясо, мед і ці питання ми опікували. На сьогоднішній день ми займаємося цим же питаннями, але до нашого управління віднесено весь харчовий продукт, який виготовляється, реалізується, знаходиться в обігу на території нашої області. А взагалі більш докладніше про напрями діяльності вашого управління. Взагалі, чим конкретно, що ви контролюєте, де буваєте, що перевіряєте? Ну, хотілося насамперед сказати про те, що ця нова служба, компетентний орган, створений був для контролю за безпечністю та якістю харчового продукту. І основна мета його, як вже сказала Ріса Анатоліївна, це зменшити навантаження на бізнес. І друга, я думаю, теж важлива мета – це відслідкувати основний принцип європейського законодавства від лану до столу. Тобто рослинна продукція, яка вирощується, вона обробляється хімічними реактивами, вона як удобрюється, так і знищуються шкідники. Потім цю продукцію рослину поглинають тварини. Крім цієї продукції,
ще проходять лікувальні процедури тварин. Їх лікують і гормональними препаратами, і антибіотиками. Тому тут теж є певні ризики щодо безпечності цієї продукції. Ну, а далі виготовлення. І на кожному із цих етапів проводились лабораторні дослідження, і виробники несли ряд затрат на проведення цих досліджень. Тому, якщо нас сьогодні ми будемо відслідковувати саме цей принцип від лану до столу, то дослідивши один раз продукцію, її не потрібно буде досліджувати декілька разів. Що стосується нашої роботи, нашого управління, то це лікування тварин, як сільськогосподарських, так і домашніх тварин. Це профілактичні заходи щодо інфекційних захворювань, щеплення інфекційних хвороб. І діагностичні дослідження. Діагностичні дослідження як тварин, так і діагностичні дослідження стосовно безпечності та якості харчового продукту. Крім цього, ми займаємося як тваринами, як побічними продуктами тваринного походження, ветеринарними медикаментами. Ми займаємося засобами догляду за тваринами. Ми займаємося племінною, контролем, да, і наглядом за племінною справою в тваринництві. І дуже багато репродуктивним матеріалом та іншими питаннями, які ми займалися і до реформування. А щодо племенного, що це таке? В Миколаївщині, на Миколаївщині взагалі, як з цим справи? Як активно, можна сказати, розмножується тваринництво і наскільки здорове потомство зараз? В Миколаївській області є, розвивається напрямок, господарський напрямок, як і великої рогатої худоби, свиногосподарства, є у нас птахогосподарства, є як і присадибні господарства, які займаються розведенням бджіл. Все у нас є. Контроль за цими тваринами здійснюють ветеринарні лікарі на місцях, в селах, в районних лікарнях ветеринарної медицини і проводять профілактичні заходи щодо хвороб. Щодо свиней, в Україні останні кілька, два десь роки активно розповсюджується африканська чума свиней. Взагалі, яка ситуація на Україні загалом і на Миколаївщині, зокрема, з цією хворобою? Так, в Україні складна ситуація щодо африканської чуми свиней. І за два останні роки минули, і протягом цього року у нас було 24 випадки африканської чуми свиней в Миколаївській області. 5 з них було в цьому році. Дякуючи роботі ветеринарних фахівців, спеціалістів, які з нами співпрацюють, це державні надзвичайні протиепізотичні комісії, якими опікується обласна державна адміністрація, районні державні адміністрації, органи МЧС, Національна поліція, разом були відпрацьовані питання. До речі, хочу сказати, що африканська чума свиней – це гостроконтагіозна хвороба, вірусна хвороба, яка дуже швидко приводить до смерті тварини і яка дуже швидко розповсюджується. Її нема в профілактики цієї хвороби і ліквідувати її можна лише умертвінням тварини і знищенням продукції, продукції і самої тварини, яка захворіла. Тому в цьому напрямку працює ціла служба, ряд служб, які проходять подвірно населені пункти, знищують тварин і шляхом спалювання ліквідують це захворювання. Компенсацію, яку передбачає держава, повертається власникам. На протязі цього року майже 7 тисяч тварин було знищено, і в квітні місяці цього року ми закрили останній епізотичний очаг по африканській чумі свиней. Компенсації було виплачено в цьому і минулому році з бюджетів різного рівня більше 2 мільйонів гривень громадянам за вилучених свиней. А взагалі як розповсюджується ця хвороба?
Чи відомо, як воно розповсюджується? Вона розповсюджується як від тварини до тварини, так і з поїданням корму, який контамінований вірусним захворюванням. Також господарі можуть з'їсти продукцію тваринного походження, яка контамінована, і потім відходи скормити своїм тваринам. Вони теж можуть перенести цей вірус. Крім того, якщо не проводяться засоби дезінфекційні, не стоять коврики, господарі не перевдягаються в спеціальний одяг і переміщаються від одного власника тварин до іншого, вони теж являються переносчиками цього збутника. Взагалі, а як можна, як ви ліквідуєте оці всі як зони ураження, які там для транспорту, для людей, якісь є, ну, як обмеження, щоб не допустити вихід далі цієї хвороби? Да. Державна надзвичайна протиепізотична комісія, вона визначає очаг захворювання, і потім є дві зони: зона нагляду і зона знищення цих тварин. Ось ці зони, вони якби відпрацьовуються в радіусі відповідному, і за ними здійснюється контроль. Якщо це в населеному пункті, якщо це господарство, то знищення проходить тварин в господарстві. Якщо це приватна садиба, то відповідно до старої інструкції знищувалось все поголів'я свиней в цьому населеному пункті. На сьогоднішній день є зміни в інструкції, і можливо вважати очагом протиепізотичним іменно двір, присадибне господарство, в якому є свині. Але тут дуже потрібно до цього підходити далекозоро, щоб не враховувати всі розриви між дворами, і якщо є якісь там природні бар'єри, які дозволяють не переміщатися збуднику, то можливо так вирішення такого питання, лише господарство, питання в цьому господарстві. Якщо ні, то краще все-таки не допустити поширення цього захворювання. Для цього всі виїзди і в'їзди з населеного пункту, вони ставлять дезбар'єри, які дезінфікують колеса тварин. Для цього перевіряється продукція, яка ввозиться, вивозиться з цього населеного пункту чи з цього господарства. І проводиться ряд комплекс заходів. В кожному господарстві, де вилучаються тварини, проводиться дезінфекція, дезінсекція, дератизація для того, щоб попередити і не допустити розповсюдження. А якщо сталося так, що людина не знала, що з'їла свиню заражену, як це впливає на здоров'я людини? Африканська чума свиней, вона не передається людині. Цією хворобою хворіють тільки свині. Якщо людина з'їсть продукцію, і після термічної обробки вірус гине, але все-таки, якщо залишається, для людини ніякої загрози не несе. Але якщо з'їсть тварина разом з відходами цю продукцію, вона може загинути. Я зрозуміла. Ще така як тема, більш приємних новин. 13 серпня, наскільки я знаю, по всій Україні будуть святкувати своє професійне свято фахівці ветеринарної медицини. Якщо маєте бажання, можете привітати своїх колег. Да, дуже хотілося би. Шановні колеги, я знаю, що вам дуже нелегко, і ваша робота дуже відповідальна, і про це говорить стабільна епізотична ситуація, яка на сьогоднішній день є в області. Ви працюєте як і в господарствах, де є сільськогосподарські тварини, ви працюєте і приватними лікарями в містах, і лікуєте наших домашніх тваринок. Дуже велика кількість ветеринарних фахівців працює в державних лабораторіях, які проводять дослідження. Ну і також є частина фахівців на державній службі, які працюють в Держпродспоживслужбі. Шановні колеги, я вітаю вас з наступаючим святом. Хочу побажати, щоб ситуація в області залишалась стабільною в відношенні
епізотичному відношенні, щоб інфекційні хвороби обходили наших тварин і нас разом з вами стороною. Побажати вам міцного здоров'я, родинного достатку, благополуччя і всього самого найкращого. Дякую за привітання. Пані Ларисо, тепер запитання до вас. Чим взагалі займається особисто ваше управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби? І які функції у вас були і які залишилися після реформи? До реформи Державна санепідслужба відносилась до управління Міністерства охорони здоров'я, і саме це стало причиною, я вже казала, одного з напрямків цього реформування, тому що один орган і формував політику, і контролював її реалізацію. І саме коли була утворена нова служба, за нами залишилось це реалізація політики щодо дотримання санітарного законодавства в Україні. Всі питання відповідно до санітарних норм і правил санітарного законодавства, виконання всіма суб'єктами господарювання цих норм, це покладено на функцію Держпродспоживслужби. Формування політики залишилося за Міністерством охорони здоров'я. Тому вони розробляють дані, досліджують показники, враховують, чи можливо, чи безпечно це для людини, чи небезпечно. Потім утворюється норма, а вже потім ми вже реальну норму, яку підписав Міністерство охорони здоров'я, ми контролюємо ці питання. І саме в цьому, там, де є санітарні норми, це наша є компетенція. Це контроль, державний санітарний нагляд за всіма суб'єктами господарювання щодо дотримання цих санітарних норм. Це і окремі показники харчового продукту, це і пестициди, це і біологічні матеріали. Це середовище життєдіяльності людини, це показники вмісту речовин у воді, в повітрі, у ґрунті. Ну, все те, що може бути небезпечним для здоров'я людини, і де утворена вже є норма, і де потрібні розробляти профілактичні заходи, щоб не допустити якихось підускладнень, все це залишилось за контроль, залишився за нами. А саме це контроль за суб'єктами господарювання, за виконанням цих норм. Законодавча база поки що не змінилася, і ми керуємося з тими самими законодавчими актами, а саме Закон України про захист від населення від інфекційних хвороб, Закон України про забезпечення саме від благополуччя. І головною метою, яка є сьогодні у нас, як нашому управлінні, де Держпродспоживслужби взагалі, це забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення. Бо саме це, ну, цей напрямок, він говорить про те, що будуть здорові наші діти. Профілактика – це завжди дешевше, ніж лікувати хворобу. Тому це головне завдання, яке покладено взагалі не тільки на Держпродспоживслужбу. Забезпечення санепідблагополуччя, якщо ми подивимося, це функція, яка покладена і на Кабінет міністрів, і на органи державної виконавчої влади. Тому наше завдання – працювати всім разом і дотримуватись оцих нормативів, і тоді все буде добре. Ви якраз згадали про дітей. Наскільки я знаю, напередодні літа ви перевіряли дитячі місця відпочинку дітей. Які результати, що саме перевіряли, в яких дитячих таборах були і які результати перевірки? Да, в державі у нас в цьому році було головне пріоритетне направлення – це організація оздоровлення дітей, тим паче враховуючи політичну ситуацію, тому і Миколаївська область взяла на себе велике навантаження в цьому році. В нас було відкрито в цьому році 22 заклади відпочинку оздоровлення, саме стаціонарні, як санаторного типу, це біля води, і крім того, а всього було 260 закладів. 22, а остальні це, які були при шкільні табори. При шкільні табори працювали в одну зміну, і вони відпрацювали згідно законодавства. А заклади оздоровлення продовжують працювати. І станом на сьогодні, от на сьогодні вже, ну, у мене дані так приблизно десь на 15 число, це в нас було оздоровлено більше 20 тисяч дітей по Миколаївській області. Взагалі, якщо взяти так статистику, то ми очікували, що оздоровлення в Миколаївській області десь охопить 60 тисяч населення, це діти із батьками, а чисто дитяче оздоровлення десь приблизно 30 тисяч. Ну, враховуючи, от як ми зараз зараз бачимо, моніторимо, то буде, мабуть, трішечки більше все ж таки, бо зміни продовжують працювати. З метою забезпечення цього
оздоровлення, знаючи всі проблеми, які були минулого року, була проведена певна робота, а саме розроблена програма, були проведені наради, куди запрошувалися всіх суб'єктів господарювання, які будуть проводити оздоровлення. І тут я хочу сказати, що велика подяка людям, які проводять оздоровлення дітей, бо, на жаль, коли є мораторій на перевірки згідно санітарного законодавства, ми могли вийти на перевірку з одним із видів перевірки, це за їх бажанням. Ми провели наради, провели тренінги, провели консультації, і після цього люди самі звернулися, суб'єкти господарювання, з тим питанням, щоб ми провели ці позапланові заходи, вони були проведені, за результатами були виявлені порушення, надані приписи, і вже до період відкриття оздоровчих закладів у нас виконання приписів становило 89-90%. І тому майже всі об'єкти відкрилися як потрібно, стабільно в сезон. Як пройшло оздоровлення? Ну, не буду так загадувати, а це станом на сьогодні у нас фіксувалося тільки 4 випадки поодиноких випадків інфекційних захворювань, які за результатами підрозслідування ми не змогли пов'язати з цими закладами. Це один випадок, було 2 дитини захворіла одночасно в інкубаційній, а там по одному випадку. Кожен випадок такого оздоровлення, це проводиться підрозслідування, залученням в тому числі і лабораторного центру МОЗ охорони здоров'я, незважаючи, що вони відносять до Міністерства охорони здоров'я, але ми працюємо як єдиний організм. Вони відпрацьовують свої, вони нам надають інформацію. Сумісно ми виходимо на ці перевірки, ми проводимо. Мета така – не допустити розповсюдження цього будь-якого інфекційного захворювання. А де саме, якщо не секрет, були оці випадки? Десь поблизу міста Миколаєва чи на курортних, на узбережжі? Ні, це на узбережжі було. У нас було в Рибаківці, маяк був один випадок. Вже так не скажу зразу назви, щоб нікого не потурбувати, так. Але ця інформація, якщо комусь цікаво, ми висвітлюємо на сайті Держпродспоживслужби. У нас є аналіз саме оздоровлення, і можна подивитись, там освітлюють кожен випадок з вказанням, які вказано, в яких санаторних закладах це сталося. Окрім суб'єктів господарювання, чи звертаються до вас звичайні громадяни з проханнями перевірити, чи як взагалі ця вся система працює? Так, отут є дуже велика проблема на сьогоднішній день. І згідно законодавства, розумієте, раніше в нас було прийнято так, щось мені не турбує, я звернувся і всі повинні відпрацювати. А сьогодні, коли ми все ж йдемо до європейських стандартів, є таке поняття як доказовий метод. До того, щоб зайти до суб'єкта господарювання, потрібні дуже певні докази для того, щоб туди ми могли зайти. І тому, на жаль, сьогодні люди звертаються і скаржаться. Але скарги надходять таким чином. Я там купив, але я не знаю де, я не знаю в кого, і такого-то числа. І я отруївся. Але першим даним в даному випадку є, якщо є якісь проблеми зі здоров'ям, то людина потрібно було звернутися до медичної установи, де зафіксується цей факт. І коли фіксується цей факт, передається екстрене повідомлення до лабораторного центру МОЗ України, і зразу вони передають нам, якщо є цей випадок пов'язаний з закладом громадського харчування або будь-яким. На жаль, на сьогодні, провівши аналіз і підрозслідування, які проводились, в нас є один випадок, де було посилання на заклад громадського здоров'я. Люди скаржаться, але люди не використовують своє право на свій захист. Тому, знову ж таки, ми роз'яснюємо на шпальтах свого сайту, як звертатися, як це робити. Заяви людей були, але з обґрунтуванням нам було тільки 6 таких звернень, де вони підтверджені, де були проведені заходи і в повному обсязі з об'єктів господарювання. А люди звертаються, пропозиції надають, як би вони хотіли бачити. Соціальна така статус населення підвищується, рівень знань підвищується, люди звертаються. Але головне – це все-таки вміти використовувати свої права. Я так трішечки в сторону, от, наприклад, пестициди. Дуже таке важливе питання. Використання пестицидів іде. Люди звернулися, що вони отруїлися пестицидами в Березанському районі, але не пішли до лікувального закладу, вони не прийшли до Держпродспоживслужби, вони звернулися до депутата. Поки депутат надумав, пройшов час. Коли ми вийшли вже на розслідування, ну як таке, то вже які факти. Тому проводилася певна робота, що, будь ласка, звертайтеся, знову ж таки, що головне для нас, якщо ми хочемо запобігти, перше, це треба чітко знати свої права і свої обов'язки. Тоді буде і нам простіше.
вийти на об'єкт. Бо коли кажуть, що всі погані, а це ж треба знати, що чи там погано, чи це просто, можливо, конкурент, це теж є проблема сьогодні. Тому так. Час нашої передачі вже спливає. Я дуже дякую, що ви завітали до нас такою цікавою і актуальною інформацією. Нагадую, сьогодні у нас в гостях була Лариса Анатоліївна Бурденко, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області та Інна Едмундівна Дергач, начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини. Ще раз дякую, що ви прийшли до нас сьогодні. Дорогі глядачі, я з вами прощаюся. Залишайтеся на нашому каналі. Вдалого вечора.